Класика, поп-музика чи хіп-хоп? У Швейцарії оголосили результати цікавого експерименту, який з музичних стилів найкраще впливає на ферментацію сиру. Для цього півроку тому 9 голівок продукту помістили у коробки, де цілодобово звучала музика якогось певного напрямку. І результати вразили вимогливе журі. З великим відривом за смаком та консистенцією переміг сир, що слухав хіп-хоп. Це відкриття надихнуло сироварів на нові експерименти із покращення смаку їхніх продуктів.